Путін цього не зробить. Чому? Путінський блеф був і залишається блефом. Той факт, що Росія розпочала велику піар-кампанію у відповідь на давно назріле рішення адміністрації Байдена надати Україні дозвіл на використання поставлених США ракет великої дальності для обмежених атак у Росії, говорить мені ось про що. По-перше, Москва стурбована цим рішенням. Вона боїться, що її сили тепер будуть усе більш вразливими перед такими ударами. По-друге, Москва бачить слабкість і розкол на Заході і можливість скористатися цим. Вона бачить слабкість між командами Байдена і Трампа навіть усередині республіканської партії, потенційно між США і Європою, а потім і всередині Європи. В останньому випадку з Німеччиною, яка все ще тягне час щодо надання німецьких ракет Таурус Україні. Колишній президент Росії Медведєв, нині відомий своїми божевільними постами, вранці 19 листопада запостив повідомлення, у якому зазначив, зокрема, утверджена нова версія основ госполітики в області ядерного сдерживання. Использование ракет Альянса подобным образом теперь можно квалифицировать как нападение стран блока на Россию. В этом случае возникает право нанести ответный удар оружием массового поражения по Киеву и основным объектам НАТО, где бы они ни находились. Россия не собирается застосовывать ядерную зброю массового знищення з низки причин. По-перше, застосування цієї зброї, особливо по об'єктах НАТО, може призвести до взаємного знищення, а сам Путін, схоже, цінує власне життя понад усе. Усі інші – це витратний матеріал. Сміливець. По-друге, Росія попереджала раніше, ще у 2022 році, про потенційне застосування зброї масового знищення, але вирішила не робити цього, оскільки вона буде неефективною. Принаймні, тактична ядерна зброя на полі бою і віддалить Росію як від друзів, так і від ворогів. Китай, зокрема, вважав би перше застосування цієї зброї надзвичайно шкідливим для своєї власної програми заспокоєння світових ринків. По-третє, Росія вже змінила свою ядерну доктрину, поширивши поняття «батьківщина» на окуповані території України. Але Україна вже використовувала ракети великої дальності, надані НАТО, такі як Storm Shadow і Scalp, по цілях на цих територіях, зокрема в Криму. І не було жодної реакції з боку Росії у вигляді застосування зброї масового знищення або конкретних дій проти НАТО. Не на тлі загроз застосування зброї масового знищення НАТО, очевидно, попередило, що це спровокує потужний удар у відповідь по російських об'єктах в Україні. Воно має діяти так само і цього разу. Принаймні, поки Трамп не вступить на посаду. Путінський блеф був і залишається блефом, бо Путін боїться втягнутися у конвенційну війну з НАТО, яку він, скоріше за все, програє за буквально кілька тижнів. Або, ні, не кілька тижнів. Пам'ятаєте? Він її програє за 2, максимум 3 неділі. По-четверте, так само важко зрозуміти, чому дозвіл США на використання Україною ракет дальнього радіусу дії проти Росії є аж такою ескалацією. Україна вторглася в Курську область Росії, а та мало що зробила у відповідь. Тепер повідомляється, що Україна застосувала ракети дальнього радіусу дії, надані НАТО, у Курській області Росії. Тож, як ця ескалація виходить за межі початкового вторгнення? По-п'яте, Росія вдалася до ескалації проти України в останні місяці напередодні виборів у США та їхніх наслідків, зверніть увагу на розгортання понад 10 тисяч північнокорейських військових у Курській області. Це типовий почерк Путіна – ескалація перед переговорами. Я бачу нинішню риторику навколо зброї масового знищення в подібному ключі. Але Путін припускає, що йому доведеться сісти і говорити про мир із Трампом у якийсь момент протягом наступних кількох місяців. Це буде важко, якщо не неможливо, якщо Росія перейде до ескалації, застосувавши зброю масового знищення в Україні і стане міжнародним вигнанцем, навіть для таких країн, як Китай. Швидше за все, Росія відповість більш асиметрично – перерізання підводного кабелю між, наприклад, Німеччиною і Фінляндією – вписується в цей наратив. Нам слід очікувати більше подібних атак, але особливо по цілях Європі, а не у Сполучених Штатах. Путін не кривдник, який використовує слабкість.
Зараз він бачить її у новій адміністрації Трампа. Трамп не повинен бути втягнутим в ігри Путіна. Трамп повинен викрити блеф Путіна. От такі справи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо є бажання і можливість, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео, а також ось ви бачите номер на ваших екранах.